Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Хмельницькі та кам'янець-подільські волонтери звернулися до поліції з заявою про жорстоке поводження з тваринами. Вони відвідали ферму в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району, де, за їхніми словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. Волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила – фермер Микола Рачковський не годує тварин, і вони гинуть. Ці фотографії волонтерка, каже, зробила саме на цій фермі. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвого і побили. Якби вона також пролежала достатньо довгий час. Вийшли, на поході стояли там під відкритим небом, і холодні, їх там нічого не було. Прийшли ми потім пізніше, корову теж у жахливому стані, там кістки і шкура. Якби йому пропонували допомогу там з кормами, він тільки погоджується на матеріальну допомогу, щоб йому фінансово допомагали. І, ну, викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції, про що ж таке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. Волонтерка каже, з господарем намагалися зустрітися. Дуже багато раз приїжджала поліція. Вчора у нас вийшла ситуація, коли ми вже експерти приїхали брати аналізи, чи немає там якоїсь інфекції. Ми до нього зателефонували, він сказав, що його просто немає в місті. Ми зібралися, пішли з поліцією, з експертами, ми пішли до нього додому. Він там недалеко живе. Вийшла в кінці дружина і запитала, що сталося. Якби мене тоді це накрило, я запиталась, ну що ви не знаєте, що у вас сталося. Ну, ми про це говоримо йому, він нам забороняє туди йти, він агресивний. І тут він надійшов з конем і з хлопчиком. Якби він десь звідкись, де він переховує цих конів, якби він надійшов, почав кричати, що тут таке, чого волонтери йдуть його приватну територію, що ми не маємо права туди заходити, що він вважає за потрібне відноситися до тварин так, як йому подобається. Анастасія Березюк повідомила, в четвер, 8 лютого о 13-й годині волонтери громадських зоозахисних організацій проведуть акцію в Кам'янці-Подільському на захист тварин. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на службу 102 в Хмельницькому надійшов 41 виклик. В обласному центрі поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування патрульної поліції вночі не було. За словами прес-секретаря, порушень правил дорожнього руху поліція зафіксувала 28 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося троє дітей – два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 850 грамів, найменша – 2 кілограми 150 грамів. Персональну виставку 11-річної кам'янчанки Богдани Ільєвої розгорнули в виставковій залі на вулиці Соборній Кам'янця-Подільського. Експозиція містить 56 робіт. Це гобелени, виконані в техніці вибивання голкою, витинанки, штукатурний живопис, картини з яєчної шкаралупи і художня фотографія. Тетяна Білоус, викладач Богдани Ільєвої школи мистецтв, повідомляє, учениця працює в різних техніках і в кожній має успіхи. Мама Богдани Тетяна Ільєва каже, в минулому році дівчинка брала участь у 8 всеукраїнських творчих конкурсах та в понад 10 виставках. Найвищою нагородою Богдана називає гран-прі на останньому конкурсі «Кришталева зірка». 42 спортсмени з Хмельницького та Кам'янця-Подільського змагалися на чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств. До участі запрошувалися юнаки до 18 років. Вагових категорій було 16, в кожній – максимум 5 спортсменів. Бої відбувалися за олімпійською і головою системами. Головний суддя змагань Вадим Подрушняк повідомляє, у змішаних єдиноборствах спортсмени застосовують ударну і борцівську техніку, дозволені бойові прийоми і заборонені задушливі. Прийоми у стійці та партері, больові та задушливі прийоми в партері також у стійці. Але є обмеження, ця категорія вікова, яка зараз змагається, 10-11 та 12-13 років, вони задушливих прийомів не проводять взагалі. А больові лише найпоширеніші – це важіль руки та на ахілесове сухожилля больові прийоми, які є найбільш безпечнішими для починаючих бійців. Саме такий прийом застосував у першому бою спортсмен вазі 27 кілограмів Артем Швець, який змагався зі своїм одноклубником з Хмельницького Михайлом Степанюком. Він здобув перемогу в другому раунді за хвилину больовим прийомом. Блін,
принципі, я не хотів свого друга бити, але прийшлося, що у нас такий раунд став. Я застосував підножку і двойку. Потім речах локтя і перемога. Обласні змагання стали етапом підготовки та відбору до чемпіонату України. У юнаківці змагання заплановані в Київській області на 22-24 лютого, а в дітей – на березень у Луцьку. Наш випуск на цьому завершується. Далі на вас чекає «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 13:30.